Пане Павле, президент Зеленський заявив, що якби Москва і Київ домовилися припинити удари по об'єктах енергетичної інфраструктури, це було б значним кроком до деескалації конфлікту. Наскільки це важливо і можливо взагалі, на ваш погляд, і просто спостереження мене як цивільного, який живе в Україні за початку самої війни? Ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури не було вже останні, мабуть, місяці навіть. Давайте не будемо забігати наперед, і ніхто не коварство російської воєнної машини і російської терористичної держави відміняти не можна. І те, що говорить наш президент, він говорить раціонально, але Путін мислить зовсім іншими категоріями. І мета його вторгнення в Україну є не загарбання якихось територій, а капітуляція нашої держави і удари по вглиб, терористичні удари, удари вглиб нашої території є невід'ємною складовою цієї тактики. Навіть я б сказав би, що важливою складовою з розрахунку на те, що наше суспільство перше підніме руки. Тому розраховувати на можливість теоретично під тиском міжнародної спільноти, тих же ж партнерів по БРИКС, які в Казані наголошували Путіну на тому, що він не потрібно завершувати війну цю. Тим не менше, кремлівські лідери від своїх замислів не відмовляються. Коментуючи заяви нашого президента, треба наголосити, що президент говорить про деескалацію конфлікту, а не про тимчасове припинення вогню, тим більше не про переговори про перемир'я. Дійсно, якщо така можливість буде припинити удари по інфраструктурі, не тільки енергетичній інфраструктурі, це буде таким серйозним кроком до ескалації, але воно не відмінить протистояння на полі бою, яке може навпаки навіть загостритися. Пане Павле, ну а теоретично, якщо про це домовлятися, про обмеження або незавдання взагалі ударів по енергетиці одне одного, і та пропав, судячи з усього, пан Павло у нас зі зв'язку, але зараз спробуємо переналаштувати. Нагадаю, ми обговорюємо тему того, що Володимир Зеленський говорив, що потрібно домовлятися, можливо, стосовно того, аби ударів по енергетиці України та Росії було менше, і це могло б призвести до деескалації. Отже, така заява, аби, власне, цитувати чіткіше, якби Москва і Київ домовилися припинити удари по об'єктах енергетичної інфраструктури, це було б значним кроком до деескалації конфлікту. Так, пане Павле, з нами? Пане Павле, так. Чутно. Дивіться, в мене в цьому контексті, продовжуючи тему, яку ми почали обговорювати, питання, за якими каналами теоретично можна було б робити відповідні зв'язки, аби домовлятися про такі рішення? Чи через посередників, можливо? Ну, ми ж маємо вже досвід в ході бойових дій, перемовин з посередництвом Туреччини і Організацією Об'єднаних Націй щодо формування зернового коридору. Говорити про те, що це було вигідно тільки Україні, ні, навпаки, Росія там це дозволило контролювати морський трафік з Чорного моря, український морський трафік, в першу чергу. Але все ж таки домовленість певний час працювала. Були чутки, причому в дипломатичному середовищі, про те, що готувалася і певна угода про припинення от вогню вглиб території по інфраструктурним об'єктам, яка була зірвана начебто російською стороною під приводом ударів Збройних сил України по російським аеродромам в глибині російської території. Чи можуть бути відновлені такі перемовини, якщо вони там якесь підґрунтя до них є через близькосхідних посередників чи інших держав, я сказати не можу.
Пане Павле, також дуже активно зараз обговорюється тематика відправлення північнокорейських військ на територію поки що Росії. Це підтвердили у Сполучених Штатах Америки. А от голова українського ГУР говорить про те, що пан Буданов говорить про те, що вони вже можуть прибути на лінію фронту ще вчора у Курську область. З кожним днем, ймовірно, їх там якимись партіями там чи ротами будуть діставляти на окремі позиції. Якщо розглядати цей конфлікт глобально, на що він вплине і якою повинна бути реакція, на ваш погляд? На що стосується військової ситуації, то прибуття такої кількості північнокорейських військових, яку декларують, а це за даними нашої розвідки, Кім Чен Ін обіцяв Путіну до порядка 10-11 тисяч своїх військових віддати на війну в Україні. Південно-корейська розвідка про те, що Кім Чен Ін вже передав, направив в Росію до 3 тисяч військових. Ну, це невелика чисельність, це менше бригади. Тобто, а ну, 10-12 тисяч це 2-3 бригади. Ну, можете уявити, от на фоні тої кількості залучених військ, багато це чи мало, це капля в морі. Але незважаючи на те, куди б направлені будуть ці північнокорейці, там на кордон, на кордоні вони там з Китаєм чи з Казахстаном замінять російських військових, які підуть на війну в Україну, чи вони будуть спрямовані на Курський напрямок там, чи безпосередньо на Покровський напрямок уже в зоні бойових дій в Україні. Це невелика чисельність, але вона, ну, 10 тисяч, якщо говорити, це приблизно компенсація витрат російської армії протягом місяця. І вона дає таку фору. Якщо Кім Чен Ін буде це і Путін домовляться про збільшення цього контингенту, там 30 тисяч, скажімо, це вже 3-місячна фора, а 300 тисяч – не дай Бог, про це ще мова не йде, це вже дозволить Путіну не проводити мобілізацію для продовження війни в Україні, чого він не прагне. Ну, це поки що прогнози, поки що маємо цифру від 3 до 10, до 11 тисяч. Це невелика чисельність, і надто перейматися цим не варто, хоча б слід мати на увазі. Що стосується міжнародної реакції, ми чекаємо, звісно, від наших партнерів, але і від Південної Кореї, яка вже демонструє свою засудження режиму Кім Чен Іна і готова допомагати Україні військово-технічно. А ось це якраз дуже хороший сигнал. От про Південну Корею окремо хотілося поговорити, а про реакцію Штатів просто зараз, тому що Ллойд Остін напередодні заявив, що вже побачили американці, що є докази того, що війська Північної Кореї перебувають в Росії, але що вони там роблять, поки невідомо, у цьому доведеться ще розбиратися. Навздогін, що говорить Остін, міністр оборони США став на захист американських обмежень на далекобійні удари західною зброєю для України і наполягає на тому, що вона може перемогти Росію навіть без такого потенціалу. Тобто, ну, які були припущення? З боку Росії відбувається ескалація. Вона додає війська Північної Кореї для того, аби ще більше чинити нам, власне, опір, так, і наступати. Але реакція партнерів мала бути якоюсь адекватною з цього приводу. І, можливо, якраз мало битися про зняття обмежень на удари далекобійною зброєю. Але, як бачимо, ні. Чому так? Ну, очевидно, виходячи з політичних інтересів Сполучених Штатів, міністр Остін дещо маніпулює ситуацією. Що стосується, тут дві складові. Далекобійна зброя. Вкотре Остін наголошує на те, що росіяни відвели начебто свої літаки від лінії фронту на дистанцію понад 300 кілометрів, і це не дозволить їх уражати американською зброєю. Ну, це не зовсім чесно, тому що не
не всі літаки відвели росіяни, і не тільки літаки, а і командні пункти, і тили, і склади є цілями Збройних сил України. По-друге, Остін наголошує на тому, що Україна має свої спроможності для нанесення ударів вглиб території Росії без американської зброї. І це дійсно так, ми маємо такі. Такі можливості, демонструємо їх, але нам американський дозвіл на застосування американської зброї потрібен саме для того, щоб масштабувати ці удари. Тому що одиничні удари, вони серйозно не змінюють розстановку сил. Так вони впливають, там, коли один склад вибухає там, фронтового рівня, це серйозно зменшує ворожі спроможності, чи вибухає така нафтобаза, як в Феодосії. Це теж обмежує поставки паливомастильних матеріалів на фронт. Але це не переходить з оперативного на стратегічний рівень. І якраз масштабування, а це можливо з використанням американської зброї, воно б дозволило от перевести на інший рівень такий вплив від таких ударів. Це Остін знає, але він свідомо ухиляється від таких висновків. Очевидно, це пов'язано з позицією, в першу чергу, Білого дому, нинішнього його керівництва. Що стосується реакції, такої млявої реакції на співробітництво Путіна з Кім Чен Ином, ну, це черговий зразок глибокого занепокоєння від наших партнерів, які розуміють, що цей тандем, він стає страшним і небезпечним не тільки для України, але насправді не знають, що з цим робити і не мають механізмів впливу. Тому от відхрещуються такими загальними фразами. Пане Павле, хотів поговорити про специфіку професії, скажімо так, яка може бути залучена, тому що деякі ЗМІ писали про те, що це можуть бути навіть льотчики з Північної Кореї, які, в принципі, навчені літати на радянських літаках, і ще вони можуть бути застосовані на тлі дефіциту якраз таки пілотів, тому що Російська Федерація втратила досить таки багато. Це от піхота, льотчики, чи можуть бути якісь навіть інженери і інші військові професії, яких Росія буде постійно залучати, і що в Північній Кореї особливо розвинене, якщо можна так висловитись? Ну, я не знаю, відразу пригадується анекдот моєго дитинства з Корейської війни ще навіть про льотчика Сінь Інцина, який воював в небі, в корейському небі. Ну, що я вам скажу? Ну, будуть в Москві бити молотками по голові не тільки російських підполковників, а й північнокорейських. Це мінімум. Що стосується, якщо говорити серйозно, ну, перше, корейці надають своїх військових фахівців, тобто це передаючи зброю, там ракети, гармати, вони надають Росії, і це вже відомо, і маємо достовірні відомості відповідних експертів, артилерістів, ракетників, які відповідають за обслуговування цієї зброї. І це природне. І, до слова, їх вже знищують на нашому Донбасі час від часу. Другий блок – це інженерні підрозділи і інженерні фахівці, які могли б забезпечити Росії допомогу в логістиці. Це подалі від фронту, від безпосередньої участі в бойових діях. І такі факти теж фіксуються. Що стосується північнокорейських спецпризначенців, ну, я не знаю, чесно кажучи. Власне кажучи, тут немає різниці. Це просто буде піхота чи спецпризначенці якісь північнокорейські, тому що їм буде дуже складно воювати на цьому театрі. В складі російських збройних сил, це починаючи від мовного бар'єру і закінчуючи відмінностями в підготовці і в озброєнні, екіпіруванні підрозділів. Це теж серйозний фактор, який не сприятиме потузі. Ну, а що стосується північнокорейських льотчиків? Ну, я б ще говорив про китайських льотчиків, які
доволі просунулися. За цей час північно-корейські льотчики, на жаль, на щастя, на наше щастя, навчені на експлуатації старих радянських літаків, яких в складі Збройних сил Російської Федерації вже немає. У нас вже таких немає. Ну, якщо вони перенавчаться і будуть задіяні, ну, будемо збивати корейців. Льотчика Сінінцина в тому числі. Та виходить, що так, пане Павле. От стосовно південно-корейських військ, які можуть нам на допомогу прийти, принаймні відповідна інформація проходила, що там обговорюється ймовірність відправлення до нас солдатів, принаймні на допомогу в перекладі. Якщо північного корейця візьмуть в полон, елементарно допитати його, ну нам потрібні перекладачі. Як ви гадаєте, наскільки висока така ймовірність, чи Південна Корея буде на це здатна? А можливо, окрім солдат, у цих перекладачів і на щось ще нам підкине, можливо, зі зброєю, бо до того, до сьогоднішнього дня допомагає лише гуманітарною допомогою, ну цього, вочевидь, замало. Так, дійсно, Південна Корея з самого початку війни підтримує Україну, але її допомога держави, яка має один з найпотужніших в світі оборонно-промислових комплексів, обмежується гуманітарною складовою. Ну, така пацифістська дещо позиція, але Кім Чен Ын і його банда, вони спонукають південнокорейців до більш активних дій. Він сам їх спрямовує, допоможіть Україні, тому що південнокорейське суспільство питає свою владу. А от Кім творить безлад в Україні, що чим ви відповідаєте? І очевидно, вже після відправки в Україну першої північно-корейської зброї, там снарядів, ракет, які летять на наші міста, міністр оборони, міністр закордонних справ Південної Кореї вимушені були відповідати тим, що вони можуть і, очевидно, здійснять адекватну відповідь рівнозначно зі свого боку, от, надаючи допомогу зброєю Україні. На жаль, поки що ми цього не маємо, але от чим більше ескалує північно-корейський лідер разом зі своїм кремлівським поплічником, тим більше такі шанси. Ну, а що стосується людей, ну, то, очевидно, це будуть фахівці, яких задача буде оцінити характер бойових дій, оцінити як потреби Збройних сил України і у випадку надання відповідної зброї, техніки, в тому числі, це ж не тільки снаряди, і снаряди південно-корейські, випускаються їх багато і масово. Це один з основних постачальників в світі. І техніка починає від бойових броньових машин, закінчуючи танками. Це мінімум, який могла б надати нам на допомогу Південна Корея. Для їх обслуговування і спостереження за цим можливі, необхідні, так скажемо, відповідні фахівці. Це будуть інженери підприємств виробників цивільні, чи це будуть військові, сказати складно. Ну, це, я думаю, неважливо. Головне, щоб допомога надійшла. Так, пане Павле, абсолютно точно. На цьому ми вам дуже дякуємо за вашу думку, за те, що от проаналізували і ситуацію довкола Північної Кореї. Зокрема, Павло Лакійчук, керівник військових програм безпеки Центру глобалістики «Стратегія 21», був з нами на прямому зв'язку. Дуже вам дякуємо. Мирного неба нам усім.